Привіт, ви із Суспільним. Сьогодні говоримо про такі захворювання, як СКАС та лептоспіроз, а також інші вірусні захворювання із гендиректоркою обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксаною Чайчук. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, які наразі найбільше циркулюють захворювання в області? Ну, перш за все, я хочу сказати, що фахівцями Центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України проводиться постійний моніторинг захворюваності населення області. Загальна інфекційна захворюваність в 2023 році у нас зросла на 9,4%. Без грипу і ГРВІ зросла на 18,2%. Бачимо, що є ріст захворюваності по всіх нозологічних формах. В державі є війна, є велика міграція населення, і це завжди спричиняє захворюваність людей. Розкажіть, будь ласка, про ті захворювання, які зараз найбільше турбують жителів області. Чи це, можливо, грип, ГРВІ, COVID-19, чи є ще якісь? Ми моніторимо всю захворюваність, але такі хвороби, які викликають у нас занепокоєння, це в першу чергу туберкульоз. У нас зросла захворюваність туберкульозом, зросла захворюваність як бацилярними формами, так і деструктивними формами. Ми бачимо реєстрацію захворюваності туберкульозом у дітей, у підлітків, у декретованих груп населення. Також ріст захворюваності гострими кишковими інфекціями. Занепокоєння викликає захворюваність з такими хворобами, як СКАС у тварин, що є небезпечно для людей, і лептоспіроз. Чи може бути пов'язаний такий ріст захворюваності на СКАС тварин? Зараз в природі велика популяція лисиць. Наголошую на тому, що лисиці, які перебувають, просто приходять у середовище, де живуть люди, у них вже є неадекватна поведінка. Це означає, що та лисиця вже є, мабуть, хворою, тому що вона не боїться людського середовища, не боїться населення, і вона приходить, наражаючи небезпеку на домашніх тварин. Ми за 23-й рік почали реєструвати, б'ємо на сполох те, що хворіють вже домашні тварини, і більше як дикі і бродячі. Тому спільно з Держпродспоживслужбою ми проводили засідання комісії протиепізотичних, прийняті рішення про проведення щеплень домашніх тварин в обов'язковому порядку. Ми говоримо про це, про необхідність проведення таких щеплень з органами місцевого самоврядування. Тому це робота комплексна всіх служб, і я думаю, що ми доб'ємося результату. Кому потрібні профілактичні щеплення постійно отримувати проти сказу з людей? Ну, перш за все, це є група ризику. Це працівники ветеринарної медицини, які постійно спілкуються з тваринами. Вони отримують профілактичні щеплення від сказу. Також мисливці і працівники лісового господарства. Це в першу чергу такі є люди з групи ризику. Як можуть люди розпізнати сказ у домашньої тварини? Які такі перші прояви, які мають насторожити людей? Ну, перш за все, це є неадекватна поведінка, агресивна поведінка тварини. Друга назва сказу – це гідрофобія. Тварина боїться води. Вона не п'є воду, і вона не підходить до посудини з водою. Виділення слини – це є покуси, це є оскал. От це є основна така поведінка тварин. Скажіть, будь ласка, яких заходів мають вживати люди, які мають домашніх тварин, аби убезпечити себе від сказу? Потрібно звертатися самостійно до працівників ветеринарної медицини і проводити профілактичні щеплення. Як ми можемо самі приблизно усвідомити, коли в нас все-таки може виявитися сказ? На що людина має звернути увагу? В першу чергу на покуси тварин в будь-якому випадку? Чи є ще якісь, можливо, симптоми? Звертати увагу треба зразу ж тоді, коли людині нанесені покуси твариною. Якщо ця тварина відома, передається повідомлення у ветеринарну медицину, і працівники ветеринарної медицини встановлюють нагляд на протязі 10 днів за домашньою твариною. Якщо в тварини адекватна поведінка, якщо вона не відмовляється від їжі і від пиття, якщо вона живе, спостереження знімається, і тоді вважається, що тварина здоровою і небезпеки для людини немає. Якщо ж така тварина через 10 днів починає поводитися неадекватно, бути агресивною, відмовляється від їжі, від пиття, тоді така тварина вважається хворою на сказ, її працівниками ветеринарної медицини досліджується патологічний матеріал, встановлюється захворювання сказом, і тоді люди профілактично починають приймати щеплення проти сказу.
не доводячи до перших симптомів. Якщо тварина невідома, бродяча чи дика, починають проводитися щеплення. Призначає лікар-рабіолог, він визначає важкість покусів, місце покусів. Якщо це голова чи близько до головного мозку, шия, плечовий, верхній плечовий пояс, це вважається важкими покусами, кисті рук. Якщо це нижні кінцівки, це далі від головного мозку, від спинного мозку, тоді вважається це легші покуси. І курс призначає тільки лікар-рабіолог. Щодо лептоспірозу. Називають сезоном лептоспірозу пізню весну або ж літо найбільш типовими сезонами. В нас минулого року було зареєстрований у вересні такий випадок. З чим це може бути пов'язано? Лептоспіроз має сезонний характер. Це хвороба теплого періоду року переважно, хоча є винятки. Хворіють лептоспірозом внаслідок порушення правил особистої безпеки. Це працівники сільського господарства, це люди, які в домашньому господарстві мають домашніх тварин. Тобто, якщо мають невеликі порізи чи тріщини, травми на руках, працюючи з об'єктами зовнішнього середовища, де можуть розплоджуватися гризуни і виділяти сечей лептоспіру, це обробка домашніх тварин, це польові роботи, де ми бачимо, гризуни також є на полях, і без захисту рук можна заразитися лептоспірозом і захворіти. Щодо того випадку, який був у нас зареєстрований, скажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація, чи був там якийсь спалах, або, можливо, які заходи були вжиті? Ні, в нас спалахів не було зареєстровано лептоспірозу, в нас були поодинокі випадки, які не пов'язані між собою. Люди, в яких діагностовано клінічно спочатку лептоспіроз чи підозру, можна сказати, на лептоспіроз, вони проходять обстеження в нашій лабораторії. Заклади охорони здоров'я подають сироватку для проведення реакції на лептоспіри, і ми діагностуємо, яким видом лептоспіри заражена людина, і відповідно лікарі приймають рішення щодо лікування таких людей. Є інформація про те, що на ранніх стадіях лептоспіроз можуть переплутати із ГРВІ або ж з отруєнням харчовим. Яка є різниця, як можна відрізнити? Так, звичайно, лептоспіроз починається як звичайна гостра респіраторна вірусна інфекція, це висока температура, це недомагання, це болі в м'язах, переважно литкових, так як буває і при грипі. Але далі йдуть вже симптоми, які характерні тільки для лептоспірозу. Появляються крововиливи на шкірі, почервоніння очей, тобто крововиливи слизового оболонку ока. Це є болі в області правого підреберя, це потемніння сечі і багато таких специфічних симптомів, які вже будуть, і пов'язуючи з епіданамнозом, чи людина була на рибалці, чи має домашні тварини, чи працює в домашньому господарстві. Тобто, наприклад, звертатися до сімейного лікаря потрібно людині, яка знає, що вона нещодавно побувала на природі, і в неї, наприклад, є ознаки або гострого респіраторного захворювання, або ж кишкової інфекції. Раджу звертатися до сімейного лікаря в будь-якому випадку, якщо є ознаки захворювання, любого. А за лікарем є постановка діагнозу, тому самолікуватися, самому вилікувати лептоспіроз в домашніх умовах, це є нереально. Тому, вважаючи себе хворим, варто звернутися до сімейного лікаря, який поставить діагнози. Носієм лептоспірозу є якраз лише миші? Переважно це є гризуни різного роду. Це можуть бути і сірі пацюки, і дрібні гризуни миші, і миші-польовки, домашні миші. Це можуть бути їжаки, це можуть бути білки. Тобто, любі гризуни можуть бути носіями лептоспірозу. Також це можуть бути і свійські тварини, це коні хворіють, свині, рогата худоба. Все може бути. У випадку цих захворювань, чи саме наш центр контролю хвороб діагностується? Тільки до нас передають для встановлення чіткого діагнозу. Передають біологічний матеріал, це сироватку крові, де ми встановлюємо діагноз і тип лептоспіру, якою уражена людина. Бачила матеріал одного з наших колег 5 років тому. Інфекціоністи у Львові казали про те, що кожен п'ятий щур у місті заражений лептоспірозом. Чи можемо говорити про таку статистику в нас? Можемо ми говорити про таку статистику в нас. Ось ми знаходимося в нашій лабораторії особливо небезпечних інфекцій, яка проводить саме дослідження гризунів на предмет зараженості їх лептоспірами. Перш за все, хочу сказати, що у нас є така, існує зоогрупа, яка проводить відлов гризунів в літній період, літньо-осінній період.
І сюди надаємо на дослідження. Ми не знаємо, яка популяція гризунів переносить ті чи інші ліптоспіри. Ми проводимо дослідження гризунів з вогнищ ліптоспірозу. Це вже безпосередньо там, де є випадок, зареєстрований випадок ліптоспірозу. Якщо є домашнє господарство чи вказано на якій водоймі, також ми відловлюємо гризунів і досліджуємо їх тут. Можемо сказати, за попередній рік з 52 результатів серед лисиць 10, котів 27, в тому числі 3 невідомих кота. От ми бачимо 27 котів, 3 невідомих, 24 – це домашніх коти. Собак 13, в тому числі 3 невідомих собаки. Отже, 10 собак – це відомі. Корів – одна, куниця – одна. От це така статистика захворюваності сказом у тварин. Бачимо, що хворіють найбільше зараз, за останні 2 роки – це коти. На жаль, це стало вже традицією, що коти. Чому саме коти? Ми вважаємо те, що збільшилася популяція гризунів. Котики відловлюють гризунів, які також є переносниками сказу. І тому така ситуація. В попередні роки ми говорили більше про захворювання дикими тваринами і бродячими тваринами. Але зараз бродячим тваринам надана більша увага. Ми бачимо навіть на території нашого міста ходять чіповані собаки, які вже щеплені, і вони вже не несуть загрози для людей. А от саме домашні котики, які не щеплені, тому що господарі не подбали про них, а вони відловлюють гризунів, тому у нас така статистика зараз по котах. Зараз проводиться щеплення домашніх тварин працівниками ветеринарної медицини, йдуть подвірні обходи. Звичайно, є люди, які не бажають щепити свою тваринку. Ну, це несвідомі громадяни, але з ними працюють і надіються, що ми доб'ємося результату в 2024 році. Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із гендиректоркою обласного центру контролю хвороб Оксаною Чайчук.